Хотів стати технологом харчової продукції, але змінив пріоритети і пов'язав свою долю з військовою службою. Так склалося у житті Сергія Убійка. Криворіжець прийняв рішення укласти контракти з військово-морськими силами ЗСУ та стати частиною українського флоту. З березня 2013 року по березень 2014 до анексії проходив військову службу на кораблі «Донбас», центр морських операцій в місті Севастополі. Після анексії залучались до роботи по повертанню наших судів та кораблів до гавані в Одесу. Після чого проходив військову службу в 36-й окремій бригаді морської піхоти Миколаївській, десантно-штурмовій, до поранення 2017 року. Сергій був поранений у ході бойових дій на сході країни. Разом з побратимами утримував рубежі на передових позиціях під Широкиним та Лебединським на Маріупольському напрямку в часи АТО ООС. Боєць пройшов реабілітацію. Та службу не залишив. Бажання бути корисним державі взяло гору. З 2019 року знов прийшов на службу на військову в Національну гвардію України. В частину 3011, 21-ша окрема бригада Петра Калнишевського, в батальйон оперативного призначення спецпризначення. Тренувались, навчались, Національна гвардія завжди на перших рубежах навчання, так сказати. Їхали в лютому 22-го року на ротацію в сектор М, Маріупольський знову ж таки напрямок. І встріли там широкомасштабну, повномасштабну війну. За плечима спецпризначенця 86 пекельних днів оборони Маріуполя, важких і підступних вуличних боїв. Маріуполь був у кільці абсолютному і працювала авіаційні снаряди, бомби, фаби, каби, що тільки можливо. Корабельна артилерія не давала просто. Вся ствольна артилерія противника і піхота. Важкість вуличних боїв в тому, що ти маєш працювати на 360 градусів. Твій сектор спостереження взагалі всюди. Задачі стояли ліквідувати, знешкодити ворога, витіснити за ті межі, на яких він знаходився. Нацгвардійці намагалися, чим можуть допомагати цивільному населенню. Їжею, медикаментами, евакуації, наскільки це ще було можливо. Тому що кожен наступний день в окупованому Маріуполі був інакший. Пекло. Ми були в пеклі. Пекельна оборона окупованого міста продовжувалась для підрозділу Сергія аж до відходу на Азовсталь. Ми утримували з моєю групою пансіонат, з якого вибили противника. Поступив наказ, що збираємося там-то, о такій годині, і приблизно розраховуючи час, маршрут і обстановку. Ворог був зовсім поруч, там 300 метрів, вже працював кулемет. І пройшли, ліквідували ворога і пройшли до заданої точки. Діставшись з Азовсталі, спецпризначенці отримали чергове завдання. Мали завадити противнику захопити металургійний завод. Через день, після того, як ми вже були на Азовсталі, я працював з групою в місті і до поранення був важкий бій 19 квітня 22 року в Маріуполі на мікрорайоні Східний. Ми з групою 8 чоловік і противотанкова група 6 чоловік у сусідній будівлі стримували натиск ворога приблизно 1-10 і за підтримки їх важкої артилерії та броньованої техніки. І майже через 8 годин противник не зміг зайти на наші позиції, і вони викликали танк, підмогу танка і літака.
після чого після групи залишилося ті, хто залишилося. Небагато. Долею близької людини тим часом у місті переймалися рідні Сергія та кохана Світлана. Пропав зв'язок, і він вийшов вже на зв'язок і сказав мені, що його було поранено. І поранення були це і кінцівки, і тулуб, і голова середньої тяжкості. Його забрали в госпіталь на Азовсталі, але довго він там не був, тому що він звичайний воїн, йому зашили голову і вперед-назад боронити. І він пішов і боронив. А потім був наказ військового командування країни командирам підрозділів, що перебували на Азовсталі, зберегти життя особового складу і залишити медкомбінат. Як і багато інших українських військовослужбовців, Сергій Убійко потрапив у полон. Тимчасовим місцем перебування криворізького нацгвардійця стала Оленівська колонія. В полоні треба було бути на психосоматичному рівні за стосувати такі три шаблони для себе, як немає їсти, немає курити, і потрібно бути сильним, чекати, просто чекати. Викликали до штабу, взяли на допити. Після двох місяців на Оленівці перевезли мене до лікарні, в якій знаходився до самого обміну. Бо стан здоров'я вже не був незадовільний. Сергій Убійко розповідає, ще одним його днем народження стало 3 листопада 22-го року. Нацгвардієць був серед тих, хто потрапив у список на обмін військовополоненими. З зав'язаними очима бійців повезли до місця призначення. Була команда, підняти руки, зараз будуть зрізати стяжки. Після чого зірвав в себе цей скотч, папер, там, який затуляв мені очі. І побачив табличку з надписом «Васильівка», побачив український стяг, і такий тиск був, що аж в очах потемніло. Це дуже потужна емоція, тому що на той час вже думки були про те, що просто ще півроку, вже 6 місяців, перебуваєш і такі думки, плюс та інформація, яку вони постійно підливали, дизмораль була. Трохи такий занепад, пригнічений стан, але... На рідній землі Сергія зустріли дружина, мати і сестра. Батько, на жаль, пішов із життя за 3 тижні до повернення героя. Не витримало серце, з болем ділиться Сергій. Нині військовослужбовець перебуває на реабілітації і досі носить уламки ворожих снарядів у нозі. За роки служби в українському війську Сергій Убійко має державні нагороди та міську відзнаку. Втім, нагороди нині річ другорядна, каже військовий. Пріоритет на сьогодні – це підтримка побратимів на фронті та постійні думки про тих, хто залишається в буцегарнях російських катів. З хлопцями, які на передових позиціях, які зараз боронять рідненьку Україну, зв'язок підтримується, постійний, стабільний, допомагаємо. І хлопцям, і сім'ям робимо все можливе та наближаємо нашу перемогу. З хлопцями з полону зв'язку, на жаль, немає, але сподіваємося, з вірою в серці чекаємо на наших вдома. Іван Проводов, Олексій Васильченко, «Постфактум».